Волейболісти спортивного клубу «Подільськ» під керівництвом тренера Сергія Миколайовича Степанова вперше вибороли перемогу у чемпіонаті Одеської області. Дитяча ліга Одеської області з волейболу серед юнаків 2006 року народження та молодше. З цієї нагоди виконуючий повноваження подільського міського голови Олег Албанський привітав та нагородив юних спортсменів подарунками. Хочу вас привітати з тим, що ви стали чемпіоном області. Для нашого Подільська це перший раз. Хочу подякувати вашому тренеру, який постарався, зробив максимум зусиль для цього. Я думаю, що ми, як місцева влада, будемо в дальнішому тільки сприяти в цьому, будемо вам допомагати. Капітан команди Дмитро Гуменний розповів нам, що перемога далась зовсім непросто, адже суперники були досить сильними та досвідченими. А у фіналі наші волейболісти протистояли команді з Чорноморська, серед яких є спортсмени, які приймали участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу. Задоволення те, що від ігри, як ми виграли, та те, що це замітили, як ми виграли, і прийшли, нас поздравили. І отримали подарунки і так далі. Пару слів про гру, яка стала для вас переможною. В фіналі було дуже важко. Були сильні ігроки. Та до останнього думав, що не виграємо. Але все одно виграли. Також до привітання долучилися заступниця подільського міського голови Людмила Задорожна та начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, котрий в свою чергу подякував керівництву громаді за підтримку та подарував їм фірмові футболки спортивного клубу «Подільськ». Ми також приєднуємось до привітань та бажаємо нашій волейбольній команді нових висот та перемог. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».